За минулу добу російсько-окупаційні війська 57 разів відкривали вогонь по позиціям українських захисників. На Маріупольському напрямку зафіксовано 44 провокації проти сил антитерористичної операції. Бойовики обстрілювали з кулеметів великого калібру, гранатометів та стрілецької зброї укріплення Збройних сил України поблизу Талаківки, Павлопіля, Гранітного, Красногорівки та Мар'їнки. А у Водяному, Лебединському та Широкіному вкотре було застосовано вогонь ствольної артилерії калібру 122 та 152 мм, мінометів калібру 82 та 120 мм. На Луганському напрямку з боку ворога відбулось 10 випадків порушення режиму припинення вогню. По українських позиціях противник відкривав вогонь в районах Попасної та Оріхового з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. А в Новозванівці і Кримському підрозділи Збройних сил України було обстріляно з мінометів 120-го калібру. На Донецькому напрямку відбулось 3 обстріли сил антитерористичної операції. Зокрема, у Авдіївці противник вів вогонь з гранатометів, а у Верхньоторецькому – з гранатометів, кулеметів, стрілецької зброї та мінометів калібру 82 мм.